сімейна пара. Анджеліна Джолі завітали до рівного на презентацію свого нового фільму. Ще раз. Дівчатка, стаємо за стічку. У нас сьогодні сімейна пара гостя. Це відомі актори, актриса Бред Піт і Анджеліна Джолі. Презентація нового фільму. 14 друзів Оушена. Тож спілкуємося з акторами між собою. Ми в ефірі. Всім привіт! І сьогодні знову ми з вами, і це програма Hello Show! І ваші ведучі Наталя Концевич та Івана Смаглюк. Доброго дня, ми раді бачити вас у студії. Скажіть, будь ласка, ви є як зразкова пара для всього світу. Як вам вдається підтримувати такі ідеальні стосунки? Sorry, what? Hello? Ні, насправді ми знаємо українську мову. Ми дуже загально розвинута пара, так. Так. Ще раз. Як нам вдається бути такою класною парою? Класно. Ми любимо один одного просто. Коли нам стає нудно, ми всиновляємо дитину. І стає, ми тоді починаємо більше один одного любити. Нам надто є нудно. І скільки у вас дітей? Ми вже навіть не рахуємо, серйозно. Десь, ну, а того, що ми забули? Ну, не знаю. Ну, а будинків? Ну, мінус один, значить. А будинків скільки у вас? Ну, для кожного для дитини чи ні? Ні. Ми похожі. А машин? Машин? Ну, якщо це, знаєте, треба говорити, ну, скільки машин. А потім скажуть, що ми нажилися, ну, да, краще не будемо. Податкова зараз почне ганяти, ну, нам це не потрібно. Що найцінніше для вас у житті? Діти, звичайно. Діти. Це, ну... Тобто ви збираєтеся надалі примножувати дітей? Да, такий букет просто, щоб був у нас і постійно. Наші діти будуть грати 14 друзів Оушен. Вони всі будуть актори, вони будуть грати. Скажіть, ну, а в скількох фільмах ви вже? Тут навіть не злічити, це вже починаючи. А що таке найдрайвовіше, що ви можете розказати зі свого життя? Ну, як мене побив. Да, до речі, да, мені побив. Теж це сподобалось. Угу. А коли саме? У кінофільмі чи в сімейному житті? Якби що в кінофільмі. А чи що було драма? Давай не починаємо. А що драма? Як, ну, як дитину, то ти сам тобі дитину. То що, а потім я була винна, і треба було мене любити, бо я не хотіла встановити дітей. Ну що мені, не хватало? Мені не хватало, що я не хватало. Будете нову дитину встановити? Ти хотів. Вже він так встановила. Я вже він так встановила, він мене не побив. Розкажіть про кінофільми. Про кінофільми. Треба, кінофільм треба зняти. Хочу на рекламну паузу. Рекламна пауза. Ще раз переходимо на рекламну паузу, тільки гарніше підведіть. Зараз у нас реклама. Дякую, прощаємося з глядачами. Дуже, у нас сьогодні побували Анджеліна Джолі та Бред Піт. Дуже раді ми зустрічі, дізнались багато цікавого. До зустрічі. До зустрічі. До побачення. Дякую, дівчатка. Дякую. Олег Ляшко, зайдіть, будь ласка, на мене. Що, вже все? Олег Ляшко?